Цвіль, сміття та фекалії. І це все у річці Іква. Улюблене місце для купання та рибалок перетворилося на болото. Підійти до води не просто огидно, а неможливо. Запах настільки неприємний та різкий, що від нього й очі сльозяться, кажуть жителі села Івання Дубенського району. 70-річному Ігорю Волкову довелося переїхати з міста до провінції через стан здоров'я. У чоловіка проблеми з легенями. А тому природа та свіже повітря – саме те, що потрібно для хорошого самопочуття. Та тепер все змінилося, жити стало неможливо, а все через річку, яка більше нагадує каналізаційний рів. Я задихався наче, у мене легкі, я все, я не можу і не знаю, куди діватися, бо дуже поганий воздух. Риба пропала геть уся, яка тільки була. Та, як виявилося, у такому стані річка, починаючи від Іванівського мосту, що за очисними спорудами. Та от по кольору в місту і запаху на очищену воду вона ж ніяк не схожа. Цю воду ми набирали за 3 кілометри від цього місця, міст через річку Ікву на в'їзді в місто Дубно. А ось ця баночка, це набрана ось тут безпосередньо на виході з очисних споруд Дубенського водоканалу. Ну, можна зробити висновок, яким чином очищається вода. Якість води погіршилася і в Млинові. Житель селища міського типу Юрій Ляшук побоюється, що їхній місцевості та й всій Волині може загрожувати екологічна небезпека. Якщо це все підніметься, що ось тут ми бачимо, то це може бути екологічна катастрофа не тільки в Млинові, адже річка Іква впадає в Стир, Стир тече далі, місто Луцьк і далі, і далі, і далі. Інші ж млинівчани здогадуються, що все через нечистоти, які зливають з дубинських очисних споруд. До того ж рівень води в Ікві впав, тож приховати злив нечистот важко. 2 дні тому в нас байдарщики тренуються на цій річці, от вони пропливали з Дубна на Млинів і потім верталися з Млинова на Дубно. Коли вони пропливали, йде була труба, з цієї труби просто тупо йде все не на очисні, а з очисних йде в річку. Серед жителів Івання та Млинова побутує думка – зливають нечистоти Дубенський водоканал. Тарифи збільшилися, це дуже стало невигідно, дуже дорого, і вони, видно, з цілею економії коштів не роблять той цикл очищення води. І так, спочатку і зразу, ну, це моя власна думка. Натомість у комунальному підприємстві «Дубноводоканал» кажуть, працюють відповідно до всіх вимог. Та от тільки техніка застаріла і ремонту не було більше 30 років. Переконують, не зливають нечистоти у річку. Припіднято 2 шлюзи. Там вже зовсім річка, менший рівень і, скажімо, річка заросша. І чим далі туди, тим більше. І воно все в комплексі своє дає. Сусідні селища, які раніше були підключені до системи водоочистки міста Дубно, мабуть, років 10, я навіть точно не пригадаю, як вже не працюють в них насосні і самоплинна каналізація, ну, якими там способами вона попадає в акваторію річки Іква. А поки шукають гроші на реконструкцію та вихід із ситуації, річка Іква продовжує забруднюватись. Активісти взяли все у свої руки. Хочуть визначити, хто винен і чому вода після очисних споруд брудна, а до них чиста та прозора. На початку Дубна, на Івані і в Млинові по аналізу різна. Ми беремо цю воду на вміст шкідливих речовин, які містяться у даній воді. І здаємо на незалежну експертизу в Волинській санстанції. А поки чекають результати експертизи, небайдужі млинівчани групуються та намагаються самотужки запобігти лиху, адже їм є що цінувати і берегти. До прикладу, пляж, який до недавнього часу був улюбленим місцем відпочинку жителів прилеглих містечок, а тепер через брудну воду пустує. Та от чи відгукнеться місцева влада і знайде вирішення екологічної проблеми, час покаже. Інеса Пославська, Роман Мельничук. Новини Рівного.